Напередодні вночі в російському місті Ангарськ Іркутської області на місцевому нафтопереробному заводі прогримів вибух невідомого походження, після чого спалахнула масштабна пожежа. Про це у своєму телеграмі заявив губернатор області Ігор Кобзєв. Як йдеться у повідомленні, площа загорання становила близько 2,5 тисяч метрів квадратних, а для боротьби з вогнем задіяли понад 100 осіб та 25 одиниць техніки. Окрім того, внаслідок інциденту на заводі загинули двоє людей, ще п'ятеро постраждали. Пізніше Кобзєв поінформував, що пожежу ліквідували, а за версією правоохоронців РФ, причиною займання стала загазованість систем технологічної установки. Нагадаю, Ангарський нафтопереробний завод – найбільше підприємство Східного Сибіру з виробництва нафтопродуктів. До слова, лише декілька тижнів тому, 27 листопада, на цьому заводі також виникла масштабна пожежа. Тоді нібито минулося без постраждалих, а причини загорання не повідомляли.